Продовжуємо нашу розмову про законопроект про цивільну зброю та боєприпаси. Ми з'ясували, що управління внутрішніх справ час від часу проводить місячники здачі зброї. З якою метою вони їх проводять? І питання до вас, пан Євген. Що ж вони там збирають? Вони збирають. І дехто з осіб, хто захоплюється зброєю шляхом використання таких місячників, він легалізує зброю. Ну, припустимо. Ну, так звана копана зброя, змість бойових дій колишніх. От. Досить популярна у мисливців винтовки Мосін. Чудова гвинтівка, чудова зброя, яка свою актуальність не втратила до цього часу, але її придбати неможливо. Ну, людина десь її знайшла, нелегально. Десь його приховала, місячник здачі зброї, він іде, здає і пише заяву, прошу надати дозвіл на володіння як мисливською. Вона не стріляє чергами, от, це така, ну, певно, у нього стрілецька конструкція. І якщо у нього є відповідний дозвіл, то дозвільна система надає дозвіл і він оформлює це на себе легально. Хтось дійсно здає, скажімо так, ну, в силу профілактичних моментів, але це, повірте мені, небагато. В основному ці місячники використовуються для легалізації, скажімо, незареєстрованої зброї, але якої? Виключно мисливської, або гладкоствольної, або нарізної. Короткоствольна нарізна зброя нашої дозвільної системи не реєструється, вона вилучається. Якщо людина здала це добровільно, він звільняється від кримінальної відповідальності. Але тут інше питання. А власна відповідальність за що? От якщо ми побачимо практику застосування статті 263 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне володіння зброєю, незаконне володіння зброєю, то в процесуальних документах слідчі, як правило, поліції, тому що це, ну, так звана поліцейська стаття, вони пишуть, володів, зберігав, носив всупереч встановленого законом порядку. Одразу у мене, як у захисника, виникає питання, яким законом? Інструкція про надання дозволів для мисливців – це відомча інструкція. Певні документи, які регламентують володіння табельною зброєю співпрацівників Служби безпеки, МВС, прикордонної охорони і таке інше – це відомча інструкція. Де закон? От колега абсолютно вірно казав і посилався на статтю 19. У спосіб, передбачений законом. У нас немає зараз закону, який охороняє в свою чергу кримінальна стаття номер 263 Кримінального кодексу України. Її немає. Тобто, фактично, навіть якщо у людини поліція чи інший орган правопорядку вилучає короткоствольну зброю по праву сильного, то людина має право звернутися до суду з позовом про витребування майна чужого незаконного володіння. Якщо ми зараз буквально слідуємо нормі закону. Казати про кримінальну відповідальність, ну, це взагалі зараз неможливо. Тому що облік короткоствольної зброї нарізної, облік нарізної автоматичної, він поза законом. Він навіть не регламентується і відомчими документами. Як так сталося? Це величезний інститут правової володіння зброєю, правового регулювання, він залишився поза правову регламентацію. Держава закуповує, припустимо, набої. У місцевого виробника або за кордон немає значення. Підстава. Це річ, яка обмежена в обігі вільному чи не обмежена. Яким законом це регламентується? Держава замовляє гармати, кулемети, системи реактивного вогню. Будь-яку військову зброю, навіть літаки з своїм озброєнням, чим це регламентується? Тому питання закону про зброю, воно значно ширше, навіть, чим той закон зараз, який подала Українська асоціація власників зброї. Тому що закон має назву про цивільну зброю. А якщо ми побачимо дещо ширше, то нам взагалі треба закон, який регламентує порядок обліку зброї, який передбачає зброю Збройних сил, зброю органів правопорядку, цивільну зброю, яка буде поділятися там, напевно, пневматичну, травматичну і таке інше. Інші види зброї.
тоді ми це ми зробимо регламентацію цього інституту. Навіть зараз в питаннях травматичної зброї теж великі помилки. Ну от дивіться, зараз продаються, можна стати власником так званої травматичної зброї. Хоча вона називається прилад для відстрілу гумових куль. Ну, хто автор цієї назви, навіть не знаю, така людина відна творча дещо. Він має максимальний калібр 9 мм. Ось фахівці, розумні люди, вони кажуть, що для цивільної зброї це замало. Чому? Тому що якщо травматичний оцей знаряд, травматична куля потрапляє в людину, вона досить серйозна травма завдає. Була ж пропозиція, що давайте зробимо стандарт для травматичної зброї. Це калібр 12,45. Це м'яка гумова або каучукова куля, яка потрапляє в умовного нападника, порушника, там, агресора, розплющується, і він відчуває такий досить потужний удар, нібито як от боксер. Бумс, когось в лоба дав, і порушник присів. Все, ніхто не постраждав, куля, такий калібр виключає проникнення до тіла і, звичайно, там якісь певну шкоду для внутрішніх органів, і вона зупиняє порушника. Чому це не робиться? Ні. У нас є ще патрони, ще куля тверда, супертверда, з наповнювачем, з ставками, з шариками, з чортиками. Хто від цього виграє? Громадський порядок? Ні. Здоров'я? Ні. І людина, яка застосовує такі патрони, вона має проблеми з законом, тому що закон починає класифікувати це як знаряддя заздалегідь, пристосовано для заподіяння тілесних ушкоджень. У людини виникають проблеми з кримінальним законом. Хоча практика судова теж неоднозначна. Тобто питання, питання і питання. І люди, які потрапили в коло цих правовідносин, вони, на жаль, ризикують найголовнішою цінністю. Свою відчути волю, на собі волю, та, да, всю на своїй мощ шкірі, нашої правової. На своїй шкірі вони відчувають те, як працює оця, в лапках зараз Віща, я кажу, да, правоохоронна система. Чому в лапках? Тому що системи вже немає. Система взаємопов'язаних органів, дій, які направлені на охорону громадської безпеки, на охорону людей. На жаль, в державі вона знищена самою державою шляхом непродуманих дій, так званих в лапках реформаторів. У нас немає системи. І тому, коли кажуть, от і колега, і Борис каже про те, що людина повинна сама себе захищати, ось в неділю чи в суботу якусь людину так розстріляли в ресторані на Печерську. Уявіть собі, він постраждав, да. Якщо б в залі у когось була зброя короткоствольна, нарізна, і ця людина могла б втрутитись в ситуацію, якщо б вона вирішила втрутитись, то, по-перше, напевно, були б нейтралізовані нападники, і, по-друге, напевно, та людина, яка постраждала, можливо, постраждала, але не так. І, до речі, якщо злодій іде, як вони кажуть, на справу, і хоч зі зброєю, і він розуміє, що його потенційної жертви теж може бути зброя, напевно, ці думки можуть і зупинити, або зробити більш обережним, або взагалі якось людина свої злочинні наміри десь в іншу сторону перенаправить. Але носити з собою помповік, перепрошую, там Мосберг Маверік, даруйте, в сучасних умовах це дурниця. Його можна під плаща повісити, а влітку його коли? Даляшки прив'язати? Що з ним робити? Це ж нерозумно. У всьому світі люди мають право на зброю. Є питання, непорушне питання права власності. І там, до речі, ніхто не стріляє в людину, яка помилилась там адресу, зайшла, каже, хлопці, я тут когось шукав. Ніхто не достає кулю, каже, там, піди з моєї ділянки і там пуляє в нього картечу. Це ж люди, вони ж homo sapiens, людина розумна. Чому ми відмовляємось від очевидних речей, при цьому називаючи себе цивілізованою Україною, я не можу пояснити. От у нас є асоціація власників зброї. Вони ініціювали закон про цивільну зброю. А ось цей облік, який ви сказали, Євген, ось ці закони, оці три категорії зброї для того, щоб упорядкувати. Три, дещо більше. Так.
хто має ініціювати це? У нас іде третій рік війна, четвертий пішов. От хто має ініціювати? От є громадська організація, яка це зробила. Яка це зробила і то йдуть різні запеклі дискусії, чи це потрібно при сьогоднішній ситуації, давайте, яка існує в нас в державі. От, давайте включимо здоровий глузд. У нас апріорі, я тут кажу, за звичаєм, короткоствольною вогнепальною зброєю, саме навколо неї найбільш всього оцих от спорів, так, володіють військові і працівники органів правопорядку. Ми з колегою, як адвокати, права на нарізну зброю не маємо короткоствольну. Хоча наша робота, особливо зараз, вона пов'язана з певним ризиком. Якщо подивитися статистику нападів на адвокатів і навіть загибелі наших колег, то вона дещо сумна. І максимум, що ми можемо отримати, це короткоствольну зброю як учасники добровільного формування по охороні громадянського порядку. Так. Мій колега колись намагався отримати зброю як учасник процесу, якому загрожували. Вірити, йому відмовили. Хоча були погрози, все це було зафіксовано, йому машину пошкодили. Але тоді ще міліція казала, це, напевно, якісь хулігани. Це не пов'язано з вашою професійною діяльністю. Далі. Застосування цієї травматичної зброї. Теж це окреме питання. Хоча, якщо б люди мали право на цю короткоствольну вогнепальну зброю і володіли нею при наявності певних умов, то, напевно, це гарячі голови трішки би, зупиняло. А так, ми фактично маємо корупційний ринок, я не побоюсь цього слова, корупційний ринок нагородження вогнепальною короткоствольною зброєю, по-перше. По-друге, ми маємо корупційний ринок надуманих підстав для видачі дозволів на придбання травматичної зброї. По-третє, ми маємо беззахисних людей. По-четверте, якщо я володію травматичним пістолетом не зареєстрованим, то максимум у мене його просто заберуть або привласнять, або випишуть якийсь адмінштраф. І то є питання про вимірності його застосування. І все. Якщо я цю травматичну зброю мав, але не застосовував, я кажу, я просто можу її позбавитись і не буду нести відповідальність. Виникає питання. От ви кажете, четвертий рік війни. А хто сказав, що це війна? У нас статус не визначений. У нас в антитерористичній операції беруть участь Збройні сили України, які право на це отримали, через півроку. І то з певною оговоркою. Якщо я вам скажу, що зараз офіцери вимагають в зоні АТО проведення, вимагають виключно наявності письмових наказів для того, щоб потім виправдовувати свої без того правомірні дії, тому що вони не сумніваються, що вони знаходяться на війні. Але, припустимо, наша військова прокуратура, якщо треба когось там взяти, вона досить вибірково застосовує закони, і це взагалі подвійні стандарти. Далі, рейдерські захоплення. Далі, приватна охорона. У нас навіть приватна охорона, яка в розумних странах, навіть у нашого сусіда-агресора, вона може стати частиною системи якої? Органів правопорядку. Тому що якщо є бізнесмен або інша особа, яка може дозволити собі озброєного короткоствольною нарізною зброєю, реальною зброєю охоронця, то трішки головної болі щодо забезпечення безпеки певної особи у держави відпадає. Якщо людина може себе захистити, то проблема відпадає. А навіть у нас охоронні фірми зараз не мають права на вогнепальну зброю. Навіть якщо охоронець охороняє периметр з автоматом Калашникова, який має назву охотнича, мисливський промисловий карабін, там умовно Вулкан С чи МКМ якийсь, то навіть його застосування при виконанні функції охоронця може для нього мати величезні проблеми. А повірте мені, травматичний пістолет ФОР-12 з резиновими кулями, він злочинця не зупинить, тому що злочинець буде нападати або з ножем реальним, або із зброєю реальною. Він цього охоронця підстрілить там 100 метрів, а той своєю пукалкою буде казати, не підходь до мене, тому що я буду її застосовувати. Розумієте? І тому я вважаю, що
особи, які відповідають за стан безпеки громадян абсолютно свідомо, абсолютно манкіруючи своїми службовими обов'язками, позбавляють нас з вами, усіх, вас, мене, Бориса, оператора, позбавляють можливості для самозахисту. Тому що поліція, яка зараз є, вона не в змозі захистити. Поліція Сполучених Штатів не в змозі захистити кожного з громадян. Ну, бо ж до кожного не приставиш. Звичайно. Поліціанта. Тому вони кажуть, хлопці, володійте зброєю, але при певних умовах. Все. Записали це в Конституцію. І навіть в Штатах, в Швеції, в Європі ми бачимо, там постріли в школі, там постріли десь на якихось там таких громадських зібраннях. Цього забороною зброї позбутися неможливо. Тому що особа, яка хоче зробити масовий розстріл людей вона на якомусь святі, вона його зробить. Вона його підготує. Але якщо б на цьому масовому святі було 3, 5, 10, 25 людей, у яких в силу їх особистих там розумів, в кишені, за поясом, там, в кобурі, був би пістолет або інша зброя, і воно стрільнуло і влучило всього нападника, то ця людина зберегла б це життя величезної купи людей. Ось і все. Тому всі балачки про те, що ми один одного перестріляємо, ну, це дурниця. Ні на чому не основано. От хто сказав, що у нас війна? Я вам скажу, хто сказав. Ми за останні 3,5 роки перемістилися з 154-го місця по індексу миру на 9-те. І що? Це тобто, індекс має силу закону? Але весь світ це бачить. Чекайте, чекайте. А у нас весь світ толерантно відноситься до там, умовно однополого кохання. У кожного з нас свої погляди на це. Давайте так, у нас є офіційна оголошена війна з Російською Федерацією. Немає. Немає. У нас що є? Антитерористична операція. Антитерористична операція. По закону про антитерористичну діяльність про дію тероризму. Хто повинен командувати антитерористичною операцією? Начальник штабу, начальник антитерористичного центру, начальник АТЦ, так, який за посадою є першим заступником Служби безпеки України. Хто у нас командує? АТО? Не він. Не він. Не він. Тому є питання, питання і питання. І тому зараз казати про наявність де-юре війни, навіть про наявність ЛНР і ДНР як терористичних організацій, у мене є відповідь за підписом відповідальних осіб про те, що Служба безпеки не визнавала ЛНР терористичну організацію і ДНР. Така ж відповідь з Кабміна, з адміністрації президента, з Верховної Ради. Виникає питання, що заважає? Ну що заважає? Я хочу зрозуміти. Якщо у нас війна з Російською Федерацією, чому ми тоді кордони закриваємо? Давай так, або Маша, або Кабачок. Оці полуміри, вони викликають в тому числі і роздратованість у суспільстві. Ми на Сході воюємо, а на півночі ми заробляємо. Як це так? Тут ми друг друга градами жбурляємо, а тут ми якісь у нас якась є торгівля. Як це так? Дякую вам. Ми повернемося до нашої розмови в наступній програмі.